Завданням Христа, коли він прийшов на землю, було перше – звільнити людей від гріха і смерті. Тому що в результаті гріха люди почали вмирати, а Христос прийшов для того, щоб звільнити людей від гріха і смерті. З'явився він один раз на схилку віків, щоб власною жертвою знищити гріх, про це написано Євреям. Друге, Христос прийшов, щоб примирити людей з Богом. Тому що в результаті гріха люди були розділені з Богом. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини. І третє, дуже важливе для кожного із нас. Із спасених людей Христос будує свою церкву. Важлива ціль приходу Ісуса Христа – це було спасти від гріха і смерті, примирити людей з Богом, і дуже важливо для кожного із нас – побудувати церкву із спасених людей. І так, церква, друзі мої, належить Ісусу Христу, і Він її будує із спасених людей. Христос не будує церкву із конфесій і ніяких деномінацій. Він будує церкву свою із спасених людей. В Євангелії ви нігде не знайдете якісь назви, конфесії. Люди і церква. І сьогодні я зверну увагу особливо на те, що Христос будує свою церкву із спасених людей. В Євангелії про церкву сказано в двох значеннях. Перше – еклесія. Це грецьке слово, що означає «люди, визвані із світу». І друге – куріакос, що означає «ті, які належать Богу». І так, разом церква – це люди, визвані із світу, які належать Богу. Люди, визвані із світу, які належать Богу. Як це відбувається? Кожна людина без покаяння, вона є духовно мертвою. Не дивлячись на те, що людина ходить, їсть, розмовляє, але зв'язку такої людини з Богом немає. І вона є мертва для Бога. Про це написано в Євангелії, я вам читаю. Павло пише Єфесянам 2:1. «І вас, що були мертві через ваші провини і гріхи, із природи ви були дітьми гніву». Від народження, коли дитина народжується, вона виростає, і як вона не має зв'язку з Богом, вона є мертва для Бога. Із мертвого стану може оживити тільки Бог через Ісуса Христа. Єфесянам 2:5. «Нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом, спасені ви благодаттю». Без Христа ми є мертві. І Христос в розмові Нікодиму робить на це акцент. Івана 3:3. «Хто не народиться згори, не може побачити Царства Божого». Я зверну увагу на деякі моменти. Люди без Христа, вони є духовно мертві. Але при народженні людини Бог закладує в кожну людину совість. І вона розуміє, коли вона робить зле, то це є проблема. І вона хоче вийти з тої проблеми. Вона шукає вихід, як би звільнитися, бо її совість мучить. І для того Христос прийшов. І коли він прийшов, до нього потягнулися люди. І перше, проповідь, яка була в Ісуса Христа до людей, покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Він почав розказувати їм про Царство Небесне, і щоб війти в Царство Небесне, потрібне покаяння. Люди потягнулися до нього. Люди, які сьогодні десь внутрі розуміють, що їм треба вихід, ми повинні їм сказати про те. Як вони повірують? Якщо не буде проповідника, про це пізніше апостол Павло каже. І так люди чекають.
І завдання церкви, я в кінці на це зупинюся, зверну на це увагу. І коли Христос прийшов, люди до нього потягнулися. А потягнулися що? Тільки праведники? До нього йшли і грішні люди. Ви пам'ятаєте, Захей, начальник митників, ім'я Захею означає чистий. Але через своє нечисте життя йому дали кличку – грішний. Але він хотів почути і зустрінутися з Ісусом Христом. І коли Христос прийшов до нього додому, в розмові з Христом, він зрозумів, хто він є на самому ділі, і людина міняється в корні і стає абсолютно новою людиною. Послухайте його покаяння. Половину маєтку роздам бідним, а кого скривдив, віддам четверо. І тут Христос каже, син людський прийшов, щоб знайти і спасти. Ті люди теж хочуть покаяння, але без Ісуса Христа виходу немає. Як відбувається духовне народження? І так Христос взяв гріхи світу на себе і помер замість грішних людей. І кожна людина, яка приходить до Христа з покаянням, кров Христа очищає нас від всякого гріха, Дух Божий входить в людину, з'єднується з духом людини, і тіло людини стає храмом Божим, в якому живе Дух Божий. Сьогодні ми на розборі, між іншим, про це говорили. І так, про це каже апостол Павло, 1 Коринтянам 6,19. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то є храм Духа Святого, що живе він у вас? Від Бога ви маєте, і ви не свої. І таку духовно народжену людину Дух Святий приєднує до церкви, яку він будує. 1 Коринтянам 12,13. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, і всі напоєні духом одним. Тут слово охрещені, баптізо. Навірно, і баптісти думають, що ми найкращі. Тому що ми занурені і приєднані Духом Святим до церкви, яку будує Ісус Христос. І так, духовно народжені люди, Дух Святий приєднує до церкви, яку будує Христос. І з духовно народжених людей він будує свою церкву. День П'ятдесятниці, Петро говорить проповідь. Він говорить і в силі Духа Святого. Слово торкається людей, які були там присутні. Написано, вони умолились серцем і питають, що нам робити? І Петро, і інші учні кажуть, покайтесь і охрестіться, і тоді ви приймете дар Святого Духа. І написано, в цей день покаялось понад 3000 людей і приєдналися до церкви. Через духовне народження їх Дух Святий приєднує до церкви. Це є і початок народження церкви. І так, церква Христа в Євангелії представлена в трьох образах. Перше, дуже коротко. Храм, тіло і невеста. І всі образи показані живими. Якщо храм, то будується із живого каміння. Тіло – організм, живий організм. Якщо невеста, то жива невеста. Перше, будова храм. 1 Петра 2,5. І самі, немов живе каміння, будуйтеся в дім духовний. Церква Христова як храм будується із живого каміння. Краєгольним каменем є Ісус Христос. Ніхто не може покласти будову церкви іншу науку, іншу основу, крім Ісуса Христа. Ніхто не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона є Ісус Христос. Церкві основи є Ісус Христос. Я думаю, будівельники знаєте, що таке краєгольний камінь і основа. Якщо ви при початку хоч на 1 градус відхилення зробите, то на висоті 100 метрів вже будуть метри. Знаєте чи ні? Якщо зробити кут неправильний, то при закінченні воно все розходиться, все розпадається. В церкві Ісуса Христа краєгольний, основа Ісус Христос і будова на ньому. Любе відхилення веде до руйнації. І так Христос питає Петра, а ви за кого мене вважаєте? І тут, ви пам'ятаєте, Петро відповідає, що ти Христос, Син Бога Живого. І Христос каже, ти скеля, і на скелі оцій побудує церкву свою. Тільки визнання Христа Сином Божим
дає право війти людині в церкву, яку будує Ісус Христос. Якщо люди не визнають, що Христос є Сином Божим і єдиним Спасителем в церкву Ісуса Христа, ні одна людина не війде. Друге, церква – тіло Христове, а Христос – голова. Ви – тіло Христове, а засібно – члени. В 12 розділі 1 Коринфянам апостол Павло показує порядок життя в здоровому тілі. Кожен виконує свою функцію. Ноги ходять, руки обслуговують, очі бачать, вуха слухають. І уявіть собі, якщо б якийсь один із членів робив не свою роботу. Як би воно виглядало? І тому в церкві Ісуса Христа абсолютний порядок. Кожний виконує свою функцію. То, що нам Господь дає в нас закладені таланти, ми повинні і це робити. І так якраз написано про те, говорить апостол Павло, 1 Коринфянам, 12 розділ, 28 вірш. Послухайте. І інших поставив Бог у церкві. Беру основні моменти. По-перше, апостолів. Основа 12 апостолів, на яких будується навчені апостолів, якраз їх будується церква. Далі, пророки. Ну, думаю, що пророки – це якісь пророцтва відкривають сьогодні люди. Бог проповідникові відкриває тему, і якщо тобі Бог не відкриє теми, ти її ніколи не скажеш сам із себе. І так, дух пророцтва – це якраз і проповідники. Учителями, інструктори, які проводять заняття групами. Бог дає окремим людям сили, які мають силу підтримати слабих. Трошки зверну увагу, дарив здоровлення. Бог дав право церкві молитися над хворими людьми. Я знаю, що сьогодні медицина досить сильна і багато робить. І коли церква молиться за ту чи іншу людину, то Бог через лікарів дуже великі справи сьогодні роблять. Але є моменти, коли лікарі безсильні, як тут. І тут Христос своїй церкві дає право. І Яків про це право описує. Чи хворіє хто з вас, нехай покличе пресвітерів, і це звертиться молитва і над ними. І молитва віри дає оздоровлення. Чи це завжди працює? Скажу вам із досвіду. Є моменти, коли Бог забирає людину. І питання існує. Чому? Це питання до Бога. Але є друга сторона, коли Бог відповідає на молитву церкви. І реально люди там, де медицина безсильна, Бог відповідає. І це є реально в житті церкви. І тому я сьогодні вам досить відкрито скажу. Є одне і друге. Допомога, управління, різні мови в церкві. День П'ятдесятниці було 18 народностей. І коли апостоли проповідували, всі чули мову на своїх, всі народи чули язики на своїй мові. Так що Дух Святий, де діє, він дає доступно розуміти проповідника. А якщо там людське щось є, то ви не будете розуміти, про що мова йде. І третє – церква невеста. Кожна дівчина, яка виростає, чекає свого жениха. Приходить жених, забирає молоду до себе. Коли в церкву війде останній із числа язичників, небесний жених прийде і забере свою церкву на небо. Написано, на небі відбудеться весілля, і на небі буде велика радість. Христос для своєї церкви приготував небо і красоту на небі. Ви знаєте, навіть написано, що церква засяде на престолі разом з Ісусом Христом. Переможці віддам сісти на моєму престолі зі мною, як і я переміг і сів з Отцем своїм. Церква буде в небі проводити вічність з Христом на престолі разом з ним. І останнє. Поки церква на землі, яке її завдання? Три речі, на які я коротко зверну увагу. Перше – служити Богу. Служити Богу. Щоб ви однодушно одними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Славили, славили і славили. Бо на небі всі небожителі, які будуть написано, вони славили Ісуса Христа за спасіння, яке Він дає нам.
Друге, служити один одному. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядник, всілякої Божої благодаті. Служіть один одним. Люди в світі бачать, що ми діти Божі, коли між нами є любов. І люди приглядаються, що це таке. Зі всього світу з'їжджаються, люблять один одного, радісні, щасливі. Це якраз результат того, що ми маємо любов між собою, і люди це бачать. Ну і, звичайно, третє – євангелізувати світ. Ідіть по цілому світові і проповідуйте Євангелію. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Люди чекають проповідників, люди чекають Слова Божого. І завдання церкви – нести Слово Євангелію людям. Нашому Богові хай буде слава і подяка. Амінь.